Привіт! Подивіться, які яскраві, супер стильні, супер блискучі кросівки для дівчинки від бренду Veta. Маємо надзвичайне стильне поєднання кольорів, міцна, комфортна підошва, яка розрахована для активних ігор. І зверху у нас це поєднання блискучого текстилю та штучної шкіри. Маємо ось такого метелика блискучого. Дуже круто виглядає, і кросівки вдало фіксують ніжки з допомогою шнурючок і м'якого язичка. Всередині у нас текстильна підкладка та устілка. Вони м'які та приємні на дотик, тому ніжці буде комфортно всередині. Це той варіант, коли і стильно, і комфортно, і зручно. Тому ви можете їх придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua. Але перед покупкою обов'язково виділіть одну хвилинку часу і загляньте в таблицю реальних замірів, аби добре обрати розмір. Вдалого вам шопінгу!